Доброго дня, любі друзі! Мене звати Сергій, я фітнес-тренер. І взагалі сьогодні хочу розповісти вам про те, як будується тренувальний процес, з яких частин його створювати. І взагалі хочу показати вам декілька вправ, які значно покращать ваші здібності, розвинуть вашу силу, розвинуть вашу витривалість. Взагалі-то треба враховувати, що тренувальний процес відбувається, по-перше, відповідно тренувального плану, і, по-друге, це план харчування. Є три складових тренувального процесу. Перше – розминка, друга – основна частина тренування, спеціальні вправи, базові вправи і заминка, кінцева частина. Переходимо до розминки. Повторюйте за мною. Рухи руками. І так, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки в боки і рухаємо плечима. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в обратну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розімнемо наші предплечі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В обратну сторону. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Обертаємо предплечі в локтевому суставі. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В обратну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ліва рука. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В обратну сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розминаємо наш тулуб. Рухаємось зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наклони донизу. Один, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Взагалі-то розминка може формуватись із таких вправ, які ми робимо на біговій доріжці або арбітреку. Зараз я переходжу до основних вправ. Це буде підтягування на перекладині. Я покажу вам спрощений варіант і покажу вам стандартний варіант підтягування. Ось є така резинка. Взагалі, то її можливо купити заздалегідь та полегшити собі таку вправу, як підтягування на турнику. Як це робиться? Ціпляємо резину, беремось за перекладину, вставляємо другу ногу і підтягуємося. Один, два, три, чотири, п'ять. Закінчили вправу. Якщо ви новичок в залі, то взагалі то така споруда вам буде дуже корисною. Якщо ви не маєте достатню міць у своїх руках, то взагалі то зробити це буде неможливо. Але з допомогою такої резини це буде зробити значно легше. Зараз я покажу вам, як це робиться без резини. Один, два, три, чотири, п'ять. В нас сьогодні тренування складається із двох частин. Це тренування «тягни, штовхай». Тобто ми будемо працювати над
м'язами спини, м'язами грудної клітини та над м'язами рук. Друга вправа у нас буде віджимання від полу. Зараз я покажу вам стандартний варіант віджимання від полу, а потім покажу спрощений варіант цієї вправи. І так, поїхали. Руки на полу, наші ноги відірвали від полу і рухаємося вниз та вгору, підіймаємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз я покажу вам спрощений варіант цієї вправи. Займемо положення коліна на полу і також робимо такі рухи вниз та вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Зараз хочу показати вам ще одну вправу за допомогою цієї резинки. Займіть таке положення, наступити треба на цю резинку, підтягнути її до підборіддя і виконувати такі ось рухи вверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Наступна вправа буде направлена на тренування нашого пресу. Висимо на перекладині та підіймаємо наші ноги догори. І так, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось приблизно так. Ще буде остання заключна вправа, яка направлена на тренування наших стегон. Це буде випади за допомогою ось такої лавки. Взагалі, це може бути люба платформа чи маленький стілець, якщо ви займаєтесь в домашніх умовах. Ліву ногу на опору і починаємо рухи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ліву ногу почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось за допомогою такого нехитрого комплексу вправ ми зробимо своє тіло більш витривалішим, м'язи більш сильними та взагалі-то покращимо наш стан самопочуття. Це була програма Hello Body і з вами фітнес-тренер Сергій Русін. До побачення, всього вам найкращого!